Епохальна прем'єра осені. Це наш рідний край, наша країна. 100 років однієї української родини. Я це все своїми руками збудував. Це життя моє. Історія не зважає на людські долі. Мамо, війна. Я на фронт іду. Виходь за мене. Та що винесеш ти із буремних часів? Ви підпільниця? Візьміть мене. Це небезпечно. За що вони? За батьківщину. Болючі рани. Я не люблю тебе. Або ти моя дружина, або батрачка. Розбиті надії. Твоя дружина не поверне. Я за кохання буду боротися. Непохитну віру. Він живий, я це відчуваю. І безоглядну любов. Я завжди тебе любитиму. Не сумніваюся в цьому. Ніколи. 100 років історії кожного з нас. Ми будемо жити краще, ніж колись. Сага. З 5 жовтня найкраще кіно на каналі «Україна».